По-перше, я хотів би додати те, що казав пан Олексій, стосовно тих цілей Росії, які зараз переслідує пан Путін. По-перше, це їх всього чотири. По-перше, це отримати свій режим. Це режим, як за його визначенням, це режим такої суверенної демократії. Це такий винахід російської пропаганди. За Радянського Союзу це був демократичний централізм, зараз це суверенна демократія. Так що Росія – це демократична країна, виявляється. По-друге, це не випустити Україну з орбіти свого впливу, те, що казав пан Олексій. На регіональному рівні – це внести розкол в євроатлантичну спільноту. І по-четверте, на глобальному рівні відновити ті позиції, які мав Радянський Союз за холодної війни, коли з ним рахувалися. От чотири цілі. Вони залишилися, вони були завжди, і вони не змінюються від зміни в прізвищ президентів. Це було за Єльцина, це було за Путіна. І це буде, скоріш за все, за його наступного президента. Тепер, що стосується ситуації в оборонному секторі України. Ми маємо дуже потужного супротивника, дуже потужного, але не такого, з ким не можна воювати. Справа в тому, що оті хвилі навчань, які відбувалися на границях, на кордонах України минулого року, це була, так би мовити, дуже ефективна дезінформаційна кампанія, метою якої було втілити в розуміння західних політиків, політиків на Україні, що Росія – це настільки потужна держава, з настільки потужним військовим потенціалом, що з нею не можна воювати. І в це повірила. І вірить до сих пір. Але якщо взяти ту чисельність військ, яка за повідомленнями була на кордонах України, і порівняти її зі спроможністю транспортної інфраструктури Росії у цьому регіоні, то вона не могла пропустити такої кількості військ. Тобто це була дезінформаційна, дуже вдала дезінформаційна операція. Так, Росія має дуже потужний військовий потенціал. А не безмежний. І те, що говорять, що якщо Україна буде розгортати в зоні військових дій дедалі більшу чисельність військ, то таку ж чисельність військ може розвернути і Путін. Може, але не безконечно. На сьогодні за нещодавно прийнятим законом, чисельність Збройних сил України становить 250 тисяч осіб. А якщо взяти усі силові структури, включно з прикордонниками, з СБУ, зовнішня розвідка, Національна гвардія, то чисельність всього силового сектору, штатна структура, складає близько 400 тисяч осіб. Це достатньо для того, щоб стримати агресію Росії. Чого не вистачає Україні, це їй не вистачає, і дуже серйозно не вистачає, технічних засобів. Оборонних технічних засобів. Оборонного озброєння. До цього належать протитанкові комплекси, протиповітряні комплекси, засоби визначення огневих точок противника,
радіозв'язок, закритий радіозв'язок, захищений радіозв'язок і так далі. Дуже, дуже великий спектр того озброєння, який потрібен для того, щоб вести ефективні бойові дії. Що хотів би зазначити стосовно от той західної допомоги, яку потребує Україна стосовно оборонних озброєнь, що за моєю особистою оцінкою, той наступ, який планує пан Путін, досі не розпочався тільки за рахунок того, що Україна має ще потенціал, який може протистояти тому угрупуванню військ російських і сепаратистських, які є на Донбасі. І наскільки, так би мовити, потужною буде та військово-технічна допомога, настільки тривалим буде той проміжок часу або перемир'я, так би мовити. За той проміжок часу можна здійснювати політичний, дипломатичний, економічний тиск на Росію. Бо для чого нужна в Україні оборонительна зброя? Крім того, що, як би, тут часто говорять, що ця оборонительна зброя, вона потрібна для того, щоб повисити або збільшити ціну для країни-агресора. Не лише. Так, але не лише. Це засіб зменшення жертв для України. Це зменшення жертв серед мирного населення. Оскільки кожен оборонительний засіб – це засіб знищення вогневої точки супротивника. На сьогодні, тут часто задають таке питання, на чому тримається той військовий потенціал, той воєнний потенціал, який має Україна. На сьогодні це так, це переважно оті добровольчі батальйони, які були сформовані минулого року, навесні і влітку. Але поступово усі вони зараз переводяться до штату або до складу Збройних сил або Національної гвардії. Тобто це вже не незаконні або позазаконні військові формування, це вже залишився лише правий сектор, 4 батальйони правого сектору, які проходять процедуру переводу до складу Збройних сил. І все. Тобто, у тих, скажімо так, добровольчих батальйонів, які були сформовані раніше, їх вже немає практично. Вони залишаються у складі Збройних сил. І це найбільш, так би мовити, готові, найбільш ефективні одиниці, військової одиниці у складі сектору безпеки України. На них зараз тримається отой наш військовий потенціал. Крім того, за рахунок заходів з проведення реформ або з підвищення військового потенціалу, на сьогодні розгорнуто в складі Збройних сил 10 бригад і один окремий полк. Це достатньо для того, щоб усі вони практично перебувають на сході України, в зоні бойових дій. І це досить такий потужний військовий кулак. Але нам потрібна зброя, оборонительна зброя. Військово-промисловий комплекс, оборонна промисловість України на сьогодні має потенціал для того, щоб оснастити оці бойові одиниці бронетанковою технікою, стрілецькою зброєю. Але недостатньо потенціалу для того, щоб оснастити радіоелектронну апаратуру, апаратуру зв'язку, навігації, ну, інших великий спектр, я не буду вдаватися в деталі, але великий спектр зброї потрібен для того, щоб вести ефективні бойові дії. А
Okay, thank you very much for these detailed explanations. I hear you about the need to equip the Ukrainian armed forces with modern defensive weapons. I fully understand what you're saying. And yet, we both know, all of us know, what the answer is of most leaders in Europe. It is that, well, the deliveries of these systems by member states of NATO and the European Union for the moment is not on the cards. And the part that is implied very often or sometimes even explicitly included here is that Russia can escalate any move of that sort to a point where Russia is still militarily superior. Russia has, and I'm quoting, I'm paraphrasing these leaders, Russia has escalation dominance, as it is called in strategic language. So in order to avoid escalation and provoking the bear even more, and I'm paraphrasing again, the West cannot deliver weapons to Ukraine. And Ukraine will have to make do with what it has at the moment, and of course with training missions by three nations at the moment, Canada, United States, and the United Kingdom. So what can be done in the absence at the moment of Western arms deliveries to Ukraine? What are further steps to strengthen Ukraine's defense? Насправді, тут я можу не погодитися, що Захід не готовий постачати зброю в Україну. Запад чекає сигналу від Сполучених Штатів. Тобто багато країн вже готові надати Україні те, що вони можуть, те, що вони мають. Але, звичайно, ніхто не змушує когось надавати те, що, ну, скажімо так, послабить його власну обороноздатність. І тут повинні застосовувати такі нестандартні заходи. Наприклад, Україні зараз надають просто технічну допомогу без зброї. Але якщо Україна має якийсь оборонний бюджет, який призначений для того, щоб закупати і зброю, і технічні засоби, то ті засоби, які надали як допомогу, можуть піти, скажімо так, в плюс, і ті кошти, які передбачені на їх закупівлі, можуть бути перенацелені на те, щоб закупити у когось ту зброю, яка потрібна. Але тут потрібен той самий стратегічний менеджмент. Чому я зараз дуже часто повторюю, що крім надання Україні технічної допомоги, фінансової допомоги, нам потрібна допомога встановлення так званого good government, належного управління. 23 роки в Україні насаджується такий спосіб управління, як кризисний менеджмент. Але кризисний менеджмент дуже добрий тоді, коли є, скажімо так, дорожня карта. Коли є стратегія. Якщо їх немає, то ті от короткі кроки або ручний режим управління, він невідомо до чого приведе. Отак ми жили 23 роки. Нам треба перебудовувати нашу систему управління. І в цьому ми чекаємо допомоги. І ми отримуємо таку допомогу. На сьогодні в Україні працюють в оборонному секторі безпеки, по-моєму, 40, да, совєтник? Близько 40 совєтників від НАТО, від окремих країн, від Ізраїлю, які діляться з нами своїм досвідом якраз в проведенні реформ і в тому числі в системі управління. Excellent, thank you. Так от Росія сама себе вмовляє в тому, що вона миролюбна, вона спроможна, вона велика держава.
Тобто росіяни зараз за рахунок, хто це називає пропагандою, я це називаю зомбуванням, перебуває в тому інформаційному просторі, комфортному для себе. І вивести її з цього комфортного кола дуже важко. От часто говорять, ми не слухаємо Росію. Хто не слухав Росію з 90-х років? Була політика допомоги модернізації Росії, була політика перезавантаження. Було зроблено дуже багато кроків для того, щоб порозуміти Росію, для того, щоб допомогти Росії, для того, щоб насправді підтримати, хтось думав, що рух до демократії. Тобто зроблено було багато. По-друге, чому, скажімо так, дуже часто зриваються, так би мовити, розмови з Росією? А от побачте, яким чином розмовляють, скажімо так, російські колеги в режимі монолога? Вони не витримують розмови в режимі аргументів. На цьому тримається от той самий комфортне інформаційне коло, на цьому тримається пропаганда. І вийти з нього неможливо. Чому я казав, що от ця російська політика не залежить від прізвища президента? Це вже вірус. Це вже, скажімо так, хвороба на психологічному або на психічному рівні. Це дуже важко. Це дуже на тривалий час. І хтось за часів, коли готувалася остання стратегічна концепція НАТО, я не пам'ятаю, але хтось дуже таку гарну фразу казав, що без Росії дуже важко побудувати будь-яку систему безпеки. А з Росією це неможливо взагалі. Хтось от вже тут говорили про, дуже часто говорили про цінності, цілі і так далі. Є чотири такі основоположні критерії, які говорять про майбутнє або про ефективність вже існуючих альянсів, союзів, партнерств. Це цінності, це інтереси і способи реалізації, які формуються в рамках або в координатах цих цінностей. Це позиції стосовно загроз і способів протистояння, це наявність ресурсів і готовність до спільного їх використання. Якщо цих критеріїв немає, не буде і партнерства. Ми часто запитуємо саме себе, а куди ми йдемо? Часто відповідають, ми йдемо до нової системи безпеки в Європі. Але ми готові за цими чотирма критеріями об'єднати свої зусилля. Не завжди. І тут не треба попереджати, так би мовити, історію. Не треба спочатку починати оцей процес зі створення якихось інститутів. Це треба починати от з тих, скажімо так, невеликих сегментів, де є спільність або де є хоча б несуперечливість цінності, інтересів, загроз і так далі. От з цього. А потім уже виходити на інститути. Якщо ми спочатку почнемо з інститутів, ми створимо робочі місця для бюрократів, і на цьому процес завершиться. По-третє, дуже часто говорять, що допомагаючи Україні, ми провоцируємо Путіна. Відповідаю, Путіна не можна нічим спровокувати. Нічим. Його можна спровокувати лише власною слабкістю. Якщо Путіну є потреба в наступі, він спровокує сам себе. І немає тут ніяких сумнівів. Так завжди відбувалося. Ще один такий відповідь на перше запитання по поводу стосовно, скажімо так, даних розвідок различних, в частності від французького генерала.
Українська сторона користується тими розвідданими, які вона добуває з різних джерел, у тому числі з агентурних джерел всередині російської армії. І вони збігаються, не збігаються лише з оцінками французького генерала. Чомусь. На сьогодні, за даними з різних джерел від НАТО, джерел, які ми отримуємо від партизан, які працюють в Донбасі, від агентурної розвідки. На сьогодні, часто говорять, що є присутніми кадрові підрозділи російської армії на українській території. Їх там немає. Але усі угруповання сепаратистів, які є на Донбасі, очолюються російськими кадровими офіцерами. Усі. Крім того, їх чисельність становить на сьогодні близько 12 тисяч чоловік. 3-6 тисяч сепаратистів. Плюс 54 тисячі угруповані на кордонах з Україною, на російському кордоні. Створені пункти управління, створені пункти логістики, створені пункти прийому поранених, ну і так далі. Повна структура логістики. Це свідчить про те, що готується масштабний наступ. І він відбудеться. Його метою буде, скажімо так, просування далі на українську територію з метою змусити Україну ще раз сісти за стіл переговорів, погодитися на те, що Луганська-Донецька республіки визнати їх в територіях Донецької і Луганської областей, дати Росії сухопутний коридор до Криму і надати статус невизнаним республікам. От чого на сьогодні добивається Путін. Це буде дуже великий плацдарм, з якого почнеться подальше просування на українську територію. Thank you. Thank you for these detailed explanations.